Ну так от, друга частина, продовження нашого відео про те, як ми купляли квартиру. Як ви вже зрозуміли, то ми купили ту квартиру, яка була третя по рахунку. І як саме проходила ця покупка? Як я вже рішила, що ми купляємо цю квартиру, то приїхали з дочкою, домовилися в агентстві, що зустрінемося в нотаріуса і заключимо попередню угоду про наміри. Приїхала господиня тої квартири, і нам сказала, що в неї там якийсь є судовий процес, треба місяць чекати. Добре, ми вирішили почекати, але перед тим нотаріуса склали попередню угоду і заплатили завдаток. Нам, не пам'ятаю, чи 6 тисяч злотих, десь в тому районі. Після того, буквально через місяць, ми вже домовилися, що ми приїжджаємо купляти квартиру. Вже остаточно. З нотаріусом. Але вийшло так, що ми подали з чоловіком на біометричний паспорт. А звичайно, так як в нашій Україні роблять швидко паспорти, то нам його вчасно не зробили. Вже домовлено купляти квартиру, а ми не маємо як виїхати. Ну, щастя, що у моєї дочки, яка вчиться тут на першому курсі в той час, була відкрита віза до вересня. Тобто вона липень і серпень ще могла собі приїжджати в Польщу. І якраз ми нашому синові теж відкрили вже візу учнівську, так як він в той момент вже поступив в технікум, так як авторожні в нас. І теж в нього вже на той час була відкрита віза. Нам пощастило. Але що? Дитині одній 20 років, другій 15, відправляй в чужу країну, щоб купляли житло. Уявіть собі. Ой, це була така історія, я думала, що я не виживу. То для мене просто був стрес страшний. Вони поїхали в той день назначений. Вже поїхали обоє. Приїхали в то агентство, і в агентстві їх повели до нотаріуса. Але перед тим, як вони в то агентство приїхали, вони в Кракові мусили в банку зняти гроші. А гроші були в доларах. А господиня не хотіла долари. І я кажу, таку суму міняти в доларах в Кракові, двоє дітей, які ніколи взагалі в житті таким не займалися. Але нічого. Мій син каже, я бодігард, буде все добре. Пішли вони в банк знімати ті гроші, ті долари. Перед тим, щоб суму зняти велику, треба замовити в банку. Дочка замовила десь за 2 тижні до того гроші. Приходять вони в банк, а в банку кажуть, ой, вибачте, ми забули, у нас нема таких грошей. Вона каже, як нема, ви що? Ви розумієте, що в нас домовлено з нотаріусом і так далі, як це нема? Там директор банку почала вибачатися, каже, зараз, почекайте, будемо щось рішати. Моя дочка каже, вона почала десь дзвонити, почала кричати на тих працівників банку, які забули замовити гроші. Через годину привезли ту суму. Привезли. Син каже, заходять такі з автоматами. Каже, я так на них подивився, страшно аж так. Після того вони зняли гроші ті. І дзвонять мені, мама, ми зняли. І кажу, добре, давай синові, мамо, по кишенях розтусовуй. Якось так, що в разі чого, якби до вас хтось пристав, то він швидко бігає, втікне. Вона каже, добре, пішли вони в туалет, затусували ті гроші по кишеням. То
або в цирк. І вони мені дзвонять, як я кішую. Ну, що зробиш? Одним словом, вони ж мали за 50 кілометрів від Кракова їхати з тими грошима. Але це був один день, а вони мали їхати на другий ранок. Вони зранку самого їдуть в наш цей районний центр, де ми купляємо квартиру. І в агентстві я вже до неї позвонила і домовилася, щоб вона допомогла їм поміняти гроші на злоті. Я не хотіла, щоб вони в Кракові міняли будь-де, бо, ну, не знаю, чомусь я не довіряю. Привикла, що в Україні можуть кохапанути, як тут, я не знаю. Навіть самі банки можуть навести бандитів на тих людей, які міняють великі гроші. Я що, не знаю, були такі випадки. Ну, в агентстві дуже порядні люди. Вони допомогли поміняти гроші. Посадили в машину, повезли до нотаріуса, бо нотаріус трошки був десь кілометрів за 15 звідси. В нотаріуса було домовлено наперед, тому вона прийшла третій ночі, зробила всі папери, всі документи. Там буквально вони 15-20 хвилин посиділи нотаріуса, щоб вона їм почитала ту всю умову, той акт купівлі-продажу. Вони всі, тобто як, ну, покупець і продавець, побачили, що все нормально, почули, верніше. І після того звершилось чудо. Підписали вони ту угоду і оформили, звичайно, оформили квартиру на дочку, бо син ще малолітній, а ми в Україні сидимо без паспортів. Ну, я вам скажу, я таке пережила, що я ніколи собі навіть не могла уявити, що ми попадемо в таку ситуацію. Але що робити? Життя диктує своє. От. Ну, от, в принципі, і все. Я не знаю, може комусь ця історія була цікава, може ні. Ну, якщо ні, то вибачайте. Я не є якийсь там блогер з досвідом чи влогер. І не вмію ще так гарно розмовляти на люди. Так що, не обісудьте, як кажуть по-русски. Ну, на цьому всім дякую за увагу. Якщо сподобалось, то сподобалось. А ні, ну то так і буде. Всім па-па!